У агроградку Лопаті Числавгородського району відкрився дом сезонного сумісного проживання для застарілих людей, які трапили у тяжку життєву ситуацію. Він розлічений на 6 місяців, і заселення почалося. Старі можуть з комфортом провести у їм холодну пару, каб самим не клопотіться про отяплення і харчі. Тепер у Могилевской області 7 сезонних домов для старих, і гэтай зимой там будуть жити каля 30 чоловік, яким не допомагають діти і свояки. Нікому не нужен. Ну ви не розстраивайтесь, розкажіть. Віктор Іванович Мізгайло знайомиться з новим домом, соціальним працівником Наталією Журковою і спробує розказати історію свого життя і причини одиноцтва на схилі годів. Діти в Ленинграді, і сильна дочка. Син уже 9 років не приїжджав. У агроградку адрамонтували просторну квартиру у домі. Там можна жити з комфортом тим, хто має потребу у допомозі з боку, коли її нема від свояків. Особливо нас хвилювали не тільки одинокі, а одиноко проживаючі громадяни, на яких дуже чомусь, не знаю, в яких мірах, яких причин, діти дуже рідко посещають і взагалі практично не звертають увагу на їх умови життя. Добрую місцеву ініціативу підтримала програма ААН. На видатковані гроші закупили меблю, бытовую техніку і зробили сучасне газове отяплення. Організувати бит допоможе соціальний працівник. Условия хороші. Не треба нам ні дрова носити, ні воду носити, як ми це робимо. Тоже от бабушкам у таких домах. Тому тут нормально буде, легко. Усі говорять, що головне для застарілого чоловіка – увага, але місцеві влади клопотяться про речі матеріального кшталту. Справлятися з битовими проблемами, особливо у зимку, для одиноких старих, тим більше у віддалених вісках, тяжко. Как вы знаете, везде такое печное отопление, это принести дров, наносить воды, сварить себе поесть. Ну, здесь все-таки тепло, уютно. И самый главный вопрос – это общение друг с другом, своим поколением. Ілона Іванова, Віталій Алексєєнко. Новини регіон.